Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Одна людина загинула, шістьох із травмами доправили до лікарні в результаті аварії, яка сталася в Тернопільському районі. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, легковий автомобіль зіткнувся із рейсовим автобусом, який їхав з Тернополя до Великого Глибочка. Подробиці у сюжеті. Ми на автодорозі Р-41 поблизу Частилова. Автобус за моєю спиною їхав до Великого Глибочка. Близько 12-ї години він зіткнувся з Дача Логан. На місці аварії патрулюють поліцейські. Коментарі вони не дали. Близько 16-ї години легковий автомобіль евакуатором забрали на арешт-майданчик. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, в автобусі було близько 10 людей. Одна пасажирка загинула. Жінці було 57 років, вона стояла в автобусі поблизу вітрового вікна. Власне, після зіткнення вона вилетіла через це вікно і попала під колесо автобуса. За версією поліції, аварія сталася, бо легковий автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху, каже Сергій Крета. Дорожньо-транспортна пригода трапилася з вини водія дачі, який виїхав на зустрічну смугу, здійснюючи обгін вантажного транспортного засобу. Він не справився з керуванням, не встиг повернутися назад на свою полосу і таким чином зіткнувся з рейсовим автобусом. Щодо вмісту алкоголю, чи вживали водій алкоголь, чи не вживали, наразі цього невідомо. Власне, в цей момент якраз водій автобуса проходить експертизу, а водій легкового автомобіля таксі знаходиться в реанімації першої міської лікарні. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за другою частиною статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами, повідомив Сергій Крета. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. П'ятьох травмованих людей доправили до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Трьом людям надали допомогу і відпустили додому. Водія автомобіля «Дача» госпіталізували із множинними переломами. Також в лікарні перебуває пасажирка автобуса із переломами та черепно-мозковою травмою. Про це повідомила заступниця головного лікаря Світлана Вус. І ще один травмований чоловік перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії університетської лікарні. Зараз він в операційній, повідомив лікар-анестезіолог Степан Водарський. За його словами, у чоловіка множинні травми чи одужає травмований, лікарі поки не коментують. Акцію «Дій проти насильства» провели у Тернополі. До неї долучилися поліцейські, представники громадської організації «Відродження нації» та працівники обласного управління сім'ї та молоді. Вони роздавали тернополянам листівки з інформацією про домашнє насильство і торгівлю людьми. На акції була і наша знімальна група. Акцію «Дій проти насильства» організували на театральному майдані міста. Тут працюють поліцейські разом з управлінням сім'ї та молоді та громадськими організаціями. Вони роздають тернополянам листівки з інформацією, куди звертатися, якщо ви стали жертвами насильства або ж рабства. Голова громадської організації «Відродження нації» Галина Кравець розповідає тернополянкам, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або стали його свідками. Ви звертались по цьому телефону, тут допоможуть, нададуть правову консультацію психологічну. У нас працює національна безкоштовна лінія з протидії торгівлі людьми і консультування мігрантів. 527 з мобільного і 0800-505-501 з стаціонарних телефонів. 100% людей, які їдуть за кордон, десь відсотків 20% – це причина є домашнє насильство. Це виясняє. Пізніше в нас, така от у нас десь статистика. Ті, котрі повертаються, це теж десь відсотків, теж може 20-25, вони потім потерпають від домашнього насильства. До акції долучилася головна спеціалістка обласного управління сім'ї та молоді Оксана Шуль. Жінка каже, цьогоріч до управління звернулися 33 особи, яким надали статус потерпілих від торгівлі людьми. Таким особам надається допомога і психологічна, медична, юридична. Їм часто ми відправляємо таких осіб у реабілітаційний центр у Київ, де їм надають такий комплекс допомоги, якщо є в цьому потреба. А також складаємо такі оцінку потреб цих осіб і план реабілітації. І на протязі часу, коли людина отримала статус, це може бути рік чи два роки, ми даємо допомогу таким особам. Дякуємо. Міліція, на 102, там є спеціальні служби, не служби,
яких можна, там в інтернеті, в Google загуглити, де можна знайти, куди звернутися. Якби був свідком, то я би, звісно, підійшов би, що сказав би. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло близько 5 тисяч повідомлень про домашнє насильство. Майже 4 тисячі з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики в Тернополі виїжджає мобільна група. В області наразі такої немає, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. Кожен день заступають 2 працівники. Працівники пройшли тренінги з реагування на факти домашнього насильства. В середньому обслуговують в день від 5 до 7 викликів. Частина їх підтверджується, частина не підтверджується. У випадку, коли факт домашнього насильства підтвердився, згідно алгоритму опитується потерпіла сторона, кривдник, при можливості свідки, які бачили даний факт, щоб підтвердити даний факт, виноситься терміновий заборонний припис та складається адміністративний протокол, який в подальшому направляється в суд для притягнення кривдника до відповідальності. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Близько сотні людей зібралися на відкритті меморіалу євреям, розстріляним у 1941-1943 роках. Про це розповіла директорка Козівського районного краєзнавчого музею Алла Улішак. За її словами, пам'ятник знаходиться поблизу єврейського цвинтаря на вулиці Народичівській. Там 17 квітня 1943 року розстріляли понад 1000 євреїв. Встановили меморіал за кошти Рабинського центру Європи. На цьому місці 17 квітня 1943 року сюди було виведено більше 1000 євреїв, козівчан єврейської національності, а також юдеїв, які мешкали в навколишніх селах. І тут у кількох ямах їх було розстріляно. Над цими ямами були прокладені дошки, люди заходили на дошки, їх убивали. Дехто падав живими, дехто напівживими. Ініціаторами влаштування цього меморіалу виступили Козівська селищна рада, Козівський районний краєзнавчий музей, а також Рабинський центр Європи та Ізраїль Меїр Габай, голова єврейської общини «Шатри праведників». І на завершення про спорт. Тернопільська школа номер 7 перемогла у фіналі спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів». Срібло здобули учні школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука і бронзу у команди 22-ї школи, повідомила організаторка змагань Галина Федорович. Фінал «Ігор патріотів» відбувся сьогодні у 26-й школі Тернополя. Участь у ньому взяли 8 команд третьокласників. Діти змагалися в естафетах на спритність та кмітливість. Започатковані «Ігри патріотів» 4 роки назад. Це четвертий фестиваль. Доволі гарно проводиться, оскільки спортивні змагання серед третьокласників не проводились до того. І загалом розпочиналися всі такі спортивні фестивалі з 4 класу. Для них це цікаво, адже вони чекають своїх змагань раз в рік, окрім внутрішкільних якихось заходів, веселих стартів. Але доволі класно заходить, і діти знову ж таки готуються до якихось спортивних заходів. Тобто спортивний дух, спортивна боротьба. Також включаються, дуже допомагають класоводи, безпосередньо класні керівники початкової школи. Адже на другому етапі з наших змагань зональних є презентація, яку готують спільно вчителі фізкультури разом з класними керівниками. Ось, дають, мабуть, популяризація здорового способу життя, долучення до спортивних заходів в місті. Спортивно-патріотичний фестиваль «Ігри патріотів» в Тернополі проводять 4-й рік поспіль, повідомила Галина Федорович. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.